Оновити місце трьох вокзалів – така мета архітектурного форуму, що невдовзі стартує у Дніпрі. Молоді та досвідчені архітектори об'єднуються у групи та розробляють своє бачення однієї з міських локацій. Вона обмежена трьома вокзалами – залізничним, річковим та автобусним. Завдання учасників – представити ідеї реконструкції та благоустрою громадських просторів. Згодом їхні проекти використають, щоб залучити інвесторів. Такий форум у Дніпрі проходить вже більше 10 років, але міська влада його підтримує лише вдруге. Цьогоріч захід триватиме 5 днів. Відкриття відбудеться 16 грудня в будинку архітектора. Фінальна презентація проєктів 21 числа в Музеї українського живопису. Якщо маєте бажання послухати лекції або долучитися до обговорення, вхід на форум вільний. Розклад з'явиться у мережі наприкінці цього тижня. У рамках архітектурного форуму відбудеться у першу чергу професійний архітектурний воркшоп, який цього року ми назвали «Дніпропостпром», лекція «Архітектурна практика», до яких можуть залучитися всі бажаючі – і студенти-архітектори, і діючі архітектори, і просто містяни. І третій формат – це виставка 950x600. Основна ізюмінка – це воркшоп, це така ігра, яку можна назвати колективним мозковим штурмом. Город нам выдает площадку, которая интересует город, горожан в будущем. Архитекторы делятся на 5 команд. И на протяжении недели каждый день идет работа и презентации своих работ. И в итоге та работа, которая, как правило, делается там, полгода, год, какие-то первые наброски мы получаем через неделю.